Добрий вечір, в етері «Звіти наживо». Це спільний проєкт суспільного мовлення та громадського руху «Чесно». Ми прагнемо змінити застарілі стандарти звітування посадовців на місцях. І сьогодні у нашій студії звітуватиме Сергій Нікітенко, заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Запорізькій області. Добрий вечір, пане Сергію. У студії для вас працює Інна Халіп. І я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви можете долучатися до прямого етеру, телефонувати до студії за телефоном 239-02-19. Також триває наживо трансляція нашої програми у Фейсбуці та на нашому сайті на сторінці UA Запоріжжя. Долучайтеся, ставте свої запитання у коментарях, будемо на них відповідати наприкінці програми. І, власне, хочу розпочати нашу програму з візитівки, аби ви ближче познайомилися із нашим гостем. Нікітенко Сергій Володимирович народився 22 березня 1982 року у селищі міського типу Більмак Більмацького району Запорізької області. У 2004 році закінчив Запорізький юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України за спеціальністю правознавства. Свою трудову діяльність розпочав у 2004 році на посаді юрисконсульта групи правової реєстрації уредне підприємство Запорізьке міжміське бюро технічної інвентаризації. У грудні 2011 року почав роботу в органах юстиції Запорізької області на посаді головного спеціаліста відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно реєстраційної служби Запорізького міського управління юстиції. За період роботи в Запорізькій юстиції займав посади провідного спеціаліста, головного спеціаліста, начальника відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. У зв'язку з децентралізацією повноважень органів виконавчої влади, а також припиненням надання органами юстиції адміністративних послуг у сферах державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, з грудня 2015 по квітень 2016 року включно приймає активну участь у поступовій передачі повноважень у визначених сферах до органів місцевого самоврядування та районних державних адміністрацій. З квітня 2016 по теперішній час займає посаду заступника начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальника управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Запорізькій області. Є членом обласної комісії з питань захисту прав інвесторів, протидії незаконному поглинанню та захопленню підприємств у Запорізькій області. Заступником голови регіонального оперативного штабу із протидії протиправному поглинанню та силовому захопленню сільськогосподарських підприємств аграрному рейдерству, заступником голови комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації при головному територіальному управлінні юстиції у Запорізькій області. Пане Сергію, за традицією на початку програми маю нагадати вам про регламент нашої програми. Це у вас буде можливість прозвітувати за діяльністю управління протягом 5 хвилин. Потім ми з вами перейдемо до обговорення вашого звіту, а також до топ-теми. Це рейдерство, це реєстрація нерухомості. Далі у нас ще передбачені запитання, відеозапитання від представників громадськості. Наприкінці програми у вас буде 2 хвилини для підсумків ще підвести. Також відповідатимемо на запитання у Фейсбуці, якщо будуть, та на телефонні дзвінки наших телеглядачів, якщо також вони будуть. Ну і, власне, зараз у вас є 5 хвилин для звіту, тож прошу. Дякую. Передусім хотів би зауважити та акцентувати увагу на важливості існування інституту державної реєстрації. Оскільки державна реєстрація – це офіційне визнання та підтвердження державою юридичних фактів, фактів щодо народження, розірвання шлюбу, укладення шлюбу, смерті, фактів щодо виникнення права власності на нерухоме майно, про факти щодо виникнення права на ведення бізнесу, також факту щодо реалізації громадянами свого конституційного права щодо об'єднання громадян, також факту реєстрації таких об'єднань, громадських формувань. І таким чином цей інститут безпосередньо пов'язаний як ніякий інший інститут в житті, пов'язаний з кожним життям кожного українця на сьогодні. Таким чином, хотів би зосередити вашу увагу на
статистичних показниках, основних статистичних показниках діяльності управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції. А потім, з вашого дозволу, я їх прокоментую. Отже, з напрямку державної реєстрації актів цивільного стану. За 8 місяців 2019 року було зареєстровано народжень в кількості 7847 народжень, що в порівнянні з аналогічним періодом 2018 року є зменшено на 9%. Реєстрації смерті було зареєстровано в кількості 18759 реєстрацій, що в порівнянні з аналогічним періодом ми маємо збільшення на 1%. Реєстрації шлюбу у нас зареєстровано за 8 місяців 2019 року 5602 реєстрації. І таким чином маємо зменшення у порівнянні з аналогічним періодом на 7%. З напрямку державної реєстрації громадських формувань, об'єднань громадян. Всього зареєстровано громадських формувань, я маю на увазі створення громадських формувань, 483 громадських формувань, що в порівнянні з аналогічним періодом на 37% менше. А також внесення змін до вже існуючих громадських формувань, змін щодо відомості. Зареєстровано 746 дій, а в порівнянні з аналогічним періодом у нас є збільшення на 63%. А відмов у державній реєстрації ми маємо показник зменшення на 30%. Таким чином, за період 2019 року у нас 23 відмови, що каже про те, що все ж таки наші громадяни більш ретельніше готують документи і більш відносяться серйозніше до цієї процедури. З напрямку державної реєстрації друкованих засобів масової інформації. За період 2019 року, 8 місяців, зареєстровано 13 засобів масової інформації. Маємо зменшення на 38% в порівнянні з аналогічним періодом. А з напрямку оскарження дій рішень державних реєстраторів. Це адміністративне оскарження. Всього розглянуто комісією, яка діє на базі головного територіального управління юстиції, 35 адміністративних проваджень. Маємо зменшення на майже на 15% в порівнянні з аналогічним періодом. Заблоковано доступів в реєстрі державним реєстраторам за результатами розгляду таких проваджень трьом державним реєстраторам. В порівнянні з аналогічним періодом зменшено в 4 рази таких блокувань. Для прикладу, за аналогічний період було 12 блокувань. Щодо складення адміністративних протоколів, то було за поточний рік складено 2 адміністративних протоколи за порушення в сфері державної реєстрації. А за аналогічний період їх було 3. А також до управління державної реєстрації звертаються громадяни за роз'ясненням у сфері державної реєстрації. То в сфері надання роз'яснень ми спостерігаємо збільшення. Таким чином, за 2019 році було 174 звернення, що є збільшенням на 42% в порівнянні з аналогічним періодом. 30 секунд у вас. Так, щодо діяльності антирейдерського штабу. Було проведено 19 засідань, в тому числі виїзних. Щодо результатів. То за 19 рік у нас не було зафіксовано фактів рейдерського захоплення. В порівнянні з 2018 у нас було 2 сільгоспідприємства, які за нашою активною участю права були поновлені керівника цих підприємств. В користуванні було понад 2 гектара землі. Таким чином надано 56 роз'яснень, що є збільшенням на 12% порівняння з аналогічним періодом. Також відносно роботи щодо підвищення кваліфікації державних реєстраторів, у нас проведено 160 заходів підвищення кваліфікації і збільшення на 5% щодо роботи в цьому напрямку за аналогічний період. Я вам дякую. Ми ще продовжимо обговорювати. Час вийшов. І, власне, я хочу ще підвести такий підсумок, показати напрямки діяльності ще раз нашим глядачам, щоб було зрозуміло управління державної реєстрації. Ми, коли готувалися, зв'язувалися з вашими спеціалістами, і підготували таку невеличку інфографіку. Зараз подивимось.
Ну, тобто напрямки діяльності – це державна реєстрація актів цивільного стану, державна реєстрація громадських формувань об'єднань, державна реєстрація друкованих засобів масової інформації, оскаржень дій, рішень державного реєстратора, підвищення кваліфікації державних реєстраторів. І от якщо повертатися до вашого звіту, от коли ми з вами розмовляли, ви говорили, що дуже багато напрямків діяльності, чи вистачає кадрів управління? На сьогодні вистачає кадрів управління. Тобто браку немає? Браку немає, так. Якщо говорити про середню зарплатню, про рівень, який він? Справа в тому, що це поняття відносне. Якщо особа вперше вступила на державну службу, то в неї мінімальний оклад, мінімальна вислуга років і мінімальні надбавки. І тому це, я не можу повідомити якусь точну цифру, але це буде, ну, зарплатня така не досить конкурентно спроможна. Ну, це якісь гроші і досвід таким чином особа отримує. І потім рік за роком зарплатня збільшується, тому що вислуга збільшується, надбавки. І якщо все ж таки особа показує якусь ефективність в роботі, приносить користь, якісь раціоналізаторські пропозиції, то керівництво може розглянути питання щодо стимулювання такого працівника. Таким чином, за рахунок стимулювання, ми маємо гарні показники в роботі. Ну, тобто у вас конкурс на посаду, ну, я маю на увазі, що конкурс він і має, напевно, бути, так, за законом? Чи? Так, відповідно до закону про державну службу. Угу. Набір кадрів на державну службу здійснюється на конкурсній основі. Ну, а якщо браку немає, то от скільки осіб зазвичай претендують? Ну, можна сказати? Справа в тому, що якщо ми беремо всю, наприклад, всі напрями в юстиції. Можна за ваше управління? Ну, скажімо, загалом 2-3 особи в середньому претендують на одну посаду. Ну, і все ж таки, тобто от користуються все ж таки попитом. І середній рівень зарплатні ми можемо казати, назвати від до... Ну, я вам скажу, скільки оклад. Оклад близько 3600 гривень. Плюс на мінус, це не точно. Плюс ті от надбавки і надбавки і доплати за інтенсивність в тому числі, які все визначаються вже за результатами також роботи конкретно взятого працівника. Я вам дякую за відповідь. Будемо рухатися далі і прямувати до нашої топ-теми – це рейдерство. І ви, якщо я правильно зрозуміла під час вашого звіту, протягом 2019 року не було таких випадків. Але от минулого року були. Я пропоную зараз, ми спілкувалися з спеціалістом, з Марією Кулішовою, начальником відділу розгляду звернень та забезпечення діяльності комісії з питань розгляду скарг у сфері держреєстрації, прослухати її коментар. Що таке рейдерство, і ми продовжимо далі програму. Тож, слухайте. Рейдерство – це комплексне явище, і не можна, мабуть, що називати будь-яку конфліктну ситуацію рейдерським захватом. По-перше, рейдерство, в принципі, базується на двох основних принципах. Це силове захоплення, і тут, мабуть, що треба згадати такі самі 90-ті роки, коли ця ознака була дуже розповсюджена. На щастя, на сьогоднішній день таких же випадків не досить вони є з меншим процентом виявлення і встановлення. На сьогоднішній день рейдерство як такове пов'язано більше з документальними махінаціями. І на превеликий жаль, однією складовою рейдерських захоплень, на превеликий жаль, є державний реєстратор, який є однією складовою цього рейдерського захоплення, оскільки саме за його розчерком або реєстраційними діями відбувається певний контроль над господарською діяльністю підприємства, якщо ми кажемо про корпоративні права та рейдерство саме в корпоративних правах. Або якщо ми кажемо про земельне рейдерство, то тут слід зазначити про, мабуть, силовий захват об'єктів нерухомого майна або об'єктів земельної ділянки. Я хотіла б зупинитися на тому, що на
профілактиці цих рейдерських захоплень. Насамперед є вимогою законодавця, це державна реєстрація всіх своїх прав. Якщо ми кажемо про права на об'єкти нерухомого майна, це є відповідний державний реєстр, який іменується державним реєстром речових прав на нерухоме майно. І вимогою законодавця є саме реєстрацію в такому реєстрі своїх прав. Це, кажучи про право власності, про інші похідні права від права власності, наприклад, право оренди земельної ділянки. Тут важливо зазначити, що кожен правовласник повинен бути впевненим, що таке право відповідним чином набуто їм та зареєстровано в Державному реєстрі речових прав. Це забезпечить йому правову недоторканність або захист своїх прав в більш легшому для нього розумінні. Пане Сергію, от як визначити, чи рейдерство це чи ні? Ви ж от перш ніж надавати допомогу, так, вивчаєте документи. От можете сказати? Досить гарне запитання, воно турбує більшість наших громадян на сьогодні. Марія Кулішова 100% відповіла на питання. Хочу додати. Перш за все, от рейдерство – це поняття, яке до кінця не розуміють люди, розумієте? І наша головна задача і мета – все ж таки нести світ знань щодо захисту, щодо превентивної діяльності. І ми надаємо методологію, яким чином не допустити, не унеможливити це захоплення. Такі механізми є. І ті звернення, які ми за результатами аналізу гарячої лінії, може, можливо, я не встиг, але є показник та звернень за гарячою лінією, яка постійно працює, до нашого штабу антирейдерського. Так, скажімо, більшість, значна частина не стосується рейдерства. Це стосується роз'яснення законодавства. І те, що я можу порадити в сфері сільхозрейдерства, для того, щоб унеможливити захоплення земельної ділянки, конкретно взяти, або підприємства, треба, перш за все, провести ревізію своїх документів, зареєструвати права в реєстрі. Тому що на початку доповіді я намагався все ж таки повідомити на важливості державної реєстрації. Коли є, от, наприклад, у декількох людей документи на той чи інший об'єкт, а право не зареєстровано за ними, то вони не є власниками. Необхідно провести реєстрацію. І тоді таким громадянам, які мають намір захоплення чужого майна, буде доволі складно підробити документи. По підробленню у нас сьогодні законодавство виключає ці моменти, оскільки є обов'язок державного реєстратора перевірки документів. Тобто, якщо реєстратор не перевірив, він не здійснив заходи, які обов'язкові сьогодні, а не встановлені законодавством, і перереєстрував якусь земельну ділянку, об'єкт нерухомості або підприємство, як цілісний майновий комплекс, то він є співучасником і відповідає перед законом, а ми розуміємо, які збитки цього процесу. І от з досвіду можу повідомити щодо цих двох підприємств, там державний реєстратор не зумів все ж таки провести аналіз належних цих документів і прийняв незаконне рішення. Не зрозуміло, з яких підстав. Ми розглянули, поновили ці права, скасували його дії. Можна без звернення до суду, так? Можна. Я переваги зараз вам повідомлю. Поновили ці права спочатку, потім передали всі матеріали до правоохоронних органів. Напевно, його чекає досить серйозна відповідальність, сподіваємось. І наша задача все ж таки до спільноти це доводити і таким чином якби виключати бажання у реєстраторів співпрацювати з рейдерами. А стосовно переваг, хотів повідомити адміністративного оскарження. Всі ми знаємо, що звернення до суду потребує послуг адвоката, по-перше, потребує сплати суттєвого судового збору і якогось часу, тому що суд першої інстанції прийняв рішення,
а рейдери, так названі, мають право оскаржити його в апеляційну інстанцію, таким чином воно не вступає в законну силу. І виконання рішення затягується, бувають такі випадки, що на роки, розумієте. А які наслідки? Законний володілець не може, не має можливості фізичної, юридичної визначати долю свого об'єкта. На відміну, ну ми розуміємо, так, тобто підприємство не має можливості сплачувати заробітну платню, сплачувати податки, обробляти землю і таке інше. Якщо ми візьмемо на прикладі об'єкта нерухомого майна, то об'єкт в чужій власності знаходиться, і власник теж втрачає і терпить значні збитки. Що стосується, перш за все, процедури адміністративного оскарження. В чому перевага? Перевага, перш за все, в тому, що не потребує, цей процес не потребує підготовки ретельних документів. Є спеціалісти головного територіального управління юстиції, до яких можна звернутися. Можна звернутися за гарячої лінії. У нас ще ми спеціально відкрили інформаційно-консультаційний центр, який фіксує випадки, який допомагає. Все ж таки допомагає таким громадянам поновити свої права. Так після того, як все ж таки ми зафіксували такий випадок, до нас звертається громадянин за телефоном або прийшов особисто. Каже, от у мене там ознака рейдерства. Ми аналізуємо. Якщо ми все ж таки встановлюємо, що це був неправомірний захват, то ми допомагаємо йому підготувати документи в дуже оперативному режимі. Або якщо стосується нашої компетенції, в більшості випадків це стосується компетенції Мін'юсту. І направляємо її до Мін'юсту. Мін'юст також в кратчайші терміни розглядає і поновлює право. Це абсолютно безкоштовно, оперативно. У нас були випадки, що ми тиждень-два поновлювали право. І таким чином ці шахраї не могли все ж таки користатися результатами своєї дії. Таким чином, це значно дієвіший механізм на сьогодні, саме в сфері державної реєстрації, ніж суди. А з приводу все ж таки аналізу гарячої лінії, забув повідомити, з якими питаннями звертаються все ж таки громадяни. Ми можемо Давайте не забудемо, це важливо. Угу. Це важливо, і це все таки пов'язане з превентивною діяльністю. Угу. В сфері земельних відносин є таке поняття, як оренда земельної ділянки. Uh-huh. Так от, ще раз наголошую, що всі права виникають, припиняються, змінюються тільки з моменту державної реєстрації. Багато випадків, коли конфліктні ситуації, коли, наприклад, власник, не припинивши правовідносини по оренді своїм орендарем, укладає договір оренди з новим орендарем. І таким чином, новий орендар йому сплачує кошти. А новий орендар не усвідомлює, що це у нього ще не припинені правовідносини. А він повинен все ж таки перевірити дані реєстри. Реєстри в нас сьогодні відкриті. Кожен може зайти, перевірити інформацію по кожному об'єкту нерухомості, включає земельну ділянку. І таким чином, що ми можемо порадити? Все ж таки необхідно консультувати з нами, так? Ми навчимо, як все ж таки аналізувати, і робити висновки, приймати рішення тільки на основі даних реєстру. Оскільки він не припинив, то новий орендар повинен був зорієнтувати власника на те, що ти припини, будь ласка, з старим орендарем про відносини, потім приходь, ми з тобою будемо укладати. Так існують випадки, коли цей власник укладає іще не з одним новим, а в кількості 5 нових орендарів, розумієте? І тоді колапс виникає. Всі хочуть обробляти цю земельну ділянку, але ж підходять цього питання несвідомо. Дякую за відповідь. Власне, щодо прав і обізнаності громадян, в управлінні працює це проєкт Міністерства юстиції, наскільки я розумію, «Я маю право». Так, давайте послухаємо коментар з цього приводу Марії Кулішової. Нагадаю, начальник відділу розгляду звернень та забезпечення діяльності комісії з питань розгляду скарг у сфері держреєстрації. Що це таке? І потім ви ще доповните. Прошу.
на навчання, я маю право на лікування, я маю право на захист судді, на вирішення, на виконання рішення суду, на субсидію. Це всі соціальні важливі аспекти життя звичайного громадянина. В управлінні державної реєстрації під егідою Головного територіального управління юстиції діє інформаційно-консультативний центр. Співробітники нашого управління постійно знаходяться там та в постійному, можливо сказати, онлайн-режимі готові розповідати про всі ті проекти, які започатковані Міністерством юстиції України. За адресою інформаційно-консультативного центру, він знаходиться по вулиці Олександрівська, будинок 5 у місті Запоріжжя, усі робочі дні, у робочий час кожна людина може отримати консультацію по роботі органів юстиції, по роботі онлайн-сервісів, які започатковані Міністерством юстиції України, та по тим питанням, які його турбують в його соціальному житті. Я хочу ще додати, що працює так єдиний контакт-центр системи безоплатної правової допомоги цілодобово та безкоштовно у межах України. Так, це при Міністерстві юстиції. Це 0800 213 213 та громадянами, до речі, на екрані він зараз є, цей номер можуть звертатися. Якщо є що додати, пане Сергію, до цієї я маю право. Та що додати? Це дуже гарна ініціатива. Вона от з 2017 року його започаткували. З будь-яких правових питань, так? До Міністерства юстиції. Оскільки проаналізували, що у нас, на жаль, грамотність населення, юридична маю на увазі, залишає бажати кращого. І таким чином, і вони втрачають, з того, що вони не знають, що вони мають право там на тій от базисні на допомогу якусь соціальну допомогу, виплата аліментів. Та навіть по функціоналу управління державної реєстрації людина не розуміє, як йому зареєструвати. Вони шукають якісь зв'язки. Це не потрібно. Сьогодні людина може отримувати без корупційних складових, без черг будь-яку услугу. І справа в тому, що от на екрані був, да, інформаційно-консультаційний центр, і там працюють співробітники, які навчають роботи з онлайн-послугами. Онлайн-послуги сьогодні стратегія Міністерства юстиції перевести все в категорію онлайн. Які це дасть переваги? Перше, відсутність черг. Тобто людина в режимі 24 години на добу може замовити послугу, отримати інформацію, звернутися кудись і таке інше, коли їм зручно. А також відсутність якихось корупційних ризиків. Вона з людиною не спілкується ні з якою, і вона їй не потрібна. Так от наша задача, ми цей центр відкрили 2 роки тому, задача все ж таки навчити людей. Ми навчили людей користуватися онлайн-послугами, в тому числі і в протидії рейдерству. Тому що там є деякі навики, треба мати все ж таки, щоб користуватись кваліфіковано. І ми навчаємо, і тоді після нашого візиту до центру людина вже самостійно може замовляти цю послугу і отримувати результат. Ну, от щодо відкритості, при центральному ОРАЦІ працює, вже прийом ведеться вже майже рік, і от, власне, завтра, 27 вересня, буде рік, як запрацював відкритий простір. От вони працюють зараз за системою відкритий простір. Ми побували, і я пропоную, давайте подивимося сюжет для тих, хто ще не знає, що змінилось. У нас є електронна черга, можете скористатися, будь ласка, який документ необхідно вам одержати? Мабуть, шлюб, так? Звісно. Нажимаємо шлюб та вибираємо, чи заява, чи видача повторного, чи витяг. Наприклад, це буде повторне свідоцтво. Забираємо чек. І сідаємо на диванчик, очікуємо.
Ще рік тому у Центральному Раді прийом громадян відбувався в кабінетах. Наразі тут працюють за системою Open Space – відкритий простір. Один з кроків для запобігання корупції. Ми бачимо удобну техніку. Ми бачимо зручну техніку, зручні дивани для очікування. Для дітей створена спеціальна ігрова зона. Поки батьки вирішуватимуть питання у спеціаліста з документами. Це і є Open Space. Шановний відвідувач з номером чека 14. Підійдіть, будь ласка, до робочого місця. Один. Реєстрація шлюбу, розлучення, внесення змін до документів, видання повторних чи витягів, проставляння штампів апостиль на документи для подальшої їх легалізації за кордоном. Загалом тут надають 14 послуг. Ми витяг замовляли про розлучення. Так, звісно, тут комфортніше, гарніше та швидше. Немає черг, не стоїш. Наразі більше подобається. Удобно то, що на столах у дівчаток є термінали. Дуже зручно, що на столах у дівчат є термінали. Після надання послуги можна відразу розплатитися. У негоду, наприклад, не потрібно виходити та шукати найближчий банк. У Центральному Раці Запоріжжя урочиста реєстрація шлюбу вартує 1000 гривень, у районних відділеннях 750, а звичайна реєстрація – 350 гривень. Наразі розписатися в урочистому палаці можна у будь-який день тижня. Приймають громадян тут щодня – з 8 до 17 години, по вівторках – до 20. Зараз можна подати заяву на реєстрацію шлюбу онлайн, так? От як працює цей сервіс? Тому що от у Фейсбуці мені писали, так, ми робили анонс, пані Ольга написала, що у 2016 році вони хотіли подати заяву, скористатися, коли реформа розпочалася, от тільки ну, була оголошена про заяву щодо шлюбу онлайн. І в них ну, виходило дуже, ну, як вона пише, дуже погано. От, і врешті-решт заяву прийняли. От, і, в принципі, от вона пише щодо станів туалетів у Центральному Раці. От, чи змінено щось? Тому що от, вчора ми не перевіряли. Так, ні онлайн, це таке сервіс, комплексне ні. Питання. Буду намагатись відповісти повній мірі. Перш за все, ну, ми ж навчаємось кожного дня, ми все все якби умніше, да, стаємо. Це був 2016 рік, чи зараз 2019, чи змінилося щось? Ми підвищуємо кваліфікацію своїх працівників постійно. А онлайн-сервіс працює? Онлайн-сервіс, зараз поясню. Угу. Також, от коли от, я всіх якби, запрошую до нашого інформаційно-консультаційного центру, який знаходиться на Олександрівській 5, там спеціалісти якраз всіх питань вони консультують. Ну, от, у кого є питання щодо подачі в онлайн, то вони можуть звертатись туди абсолютно безперешкодно. Щодо процедури, цей сервіс сьогодні працює в повній мірі. Тим паче, не тільки заяву про реєстрацію шлюбу можливо подати. Можливо подати всі документи. Можливо також записатись на прийом за допомогою веб-порталу. Але ж все-таки є така можливість, але законодавством про державну реєстрацію актів цивільного стану на сьогодні закріплено обов'язок бути присутнім на реєстрації актів цивільного стану. Тобто, якщо, наприклад, подали таку заяву, то десь протягом 3 днів заявники повинні з'явитись до ДРАЦу. На мій погляд, це тимчасово, оскільки законодавство зараз досить великою динамікою змінюється, ми все ж таки перейдемо в онлайн. Ну, ми, як державні службовці, порушувати закон не маємо права. І таким чином, як би вам сказати, одне таке, такий момент, який досить неудобний, да, це те, що треба з'явитись. Ну, таке в нас сьогодні законодавство. Воно змінюється, вже є законопроекти, які найближчим часом, напевно, будуть проголосовані Верховною Радою, підписані президентом, і будемо все ж таки покращувати ці послуги. На сьогодні це можливо. По процедурі, коли подають заяву щодо реєстрації шлюбу, ці заяви засвідчуються електронним цифровим підписом. Скануються документи. Щодо документи в оригіналі – паспорт, паспортні документи, документи про сплату збору реєстраційного, державного мита. І документи або там звільнення і такі інші додаткові документи. Всі вони скануються,
працівниками ДРАЦУ вивчаються, але працівник ДРАЦУ чекає все ж таки на особистому відвідуванні цих заявників по місту розташування того ДРАЦУ, до якого вони звернулись. Вони мають змогу вибрати так на цьому на інформаційному ресурсі, через який здійснюється запис на прийом або подача заяв, вибрати конкретний ДРАЦ. Ну і там є адреса. І з вашого дозволу хотів би додати щодо інформації Open Space. Open Space дійсно показав досить гарні результати. Ми постійно спілкуємось. Я приїжджаю до він центральний раніше, ремонт зараз він зроблений. Олександрівський. Я просто хотіла уточнити, бо люди пишуть, що от раніше там були проблеми з туалетами. Зараз як? Ми вчора просто не заходили. Справа в тому, що от він відремонтований. На сьогодні відремонтували. Там є туалет для відвідувачів, є для персоналу. Наскільки мені відомо, проходять роботи щодо все ж таки ремонту, можливо, вони вже завершені. Я зрозуміла. Послуга «Шлюб за добу» працює? Вона працює, тим паче успішно працює. В Запоріжжі скільки вже зареєстровано? В Запоріжжі зареєстровано у нас 448 молодят скористалися цією послугою. Це протягом 2019-го? Це протягом 8 місяців, поточного року. Так. А мені казали, коли ми знімали сюжет, що на днях ще в області мають відкрити такий от відкритий де? Так. 30 вересня об 11 буде відкриття Open Space, сучасного європейського зразка, в Мелітопольському міськрайонному ДРАЦі. Тобто ми можемо запросити мешканців Мелітополя, мешканців інших там регіонів області та журналістів на це відкриття. І цього ж дня о 17-й годині буде відкриття такої open space, такого ж формату в Бердянському міськрайонному ракці. Тобто в нас в один день буде два відкриття в такому самому форматі двох закладів, які будуть надавати такі послуги. Бо і статистика з моменту створення нами Open Space близько 15 тисяч звернень. Я плюс на мінус можу десь помилятися. Тобто статистика сама за себе говорить на сьогодні. А щодо «Шлюб за добу», все ж таки, нами проводиться інформаційна кампанія. Взагалі урочисті шлюби чи ні? Як правило? Це урочисті шлюби. Справа в тому, що в чому перевага? В тому, що не треба подавати заяву за місяць, так? Тобто подається заява за місяць, і потім молодята приходять на своє свято і там їх розписують, так? А в чому перевага? В тому, що якщо ви хочете, у вас є бажання побратись, наприклад, завтра або післязавтра, і в певний час, ви абсолютно прозоро, абсолютно законно укладаєте договір з організатором. На сьогодні їх 6 в Запоріжжі працює з організатором, і вони допомагають зібрати документи, контактують з РАЦом, і РАЦ приходить до приміщення, в якому розташовані ці організатори. Це не в приміщенні, не в залі урочистих подій ДРАЦ, це в приміщенні, яке орендуючи належить організатору. Цей заход. Це мається на увазі приватні фірми чи організатори? Ні, це особи публічного права. Ага. Мають право, наприклад, з нами співпрацювати державні та комунальні установи. Державні комунальні підприємства. Щодо статистики, ви ж ведете статистику щодо народжуваності у Запорізькій області. Так, взяв з тобою статистику. Справа в тому, що на превеликий жаль, у нас смертність перевищує народжувальність в 2,4 рази. Ну, тут в цифрах 7847 народжень та 18759 смертей. Тобто статистика не втішна. А щодо укладання шлюбу, розлучень, чи є динаміка? Я от на початку доповіді своєї відмічав, що в нас зменшення реєстрації шлюбу на 7%. Порівняння з минулим роком? Порівняння з минулим роком. Збільшення смерті в порівнянні на 1%. І народження у нас зменшено на 9% народження.
Ну, ще рік не завершився, рік, можливо. Будемо сподіватися, що все ж таки показники покращаться. Справа в тому, що щодо реєстрації шлюбу, нами досить багато інформації готується і пропагандується все ж таки інститут сім'ї. І все ж таки є деякі напрацювання щодо там активізації цієї роботи. Ну, маємо далі рухатися за нашим сценарієм. І у нас на черзі це запитання від представників громадськості. От від Олександра Хрєнова, представника Запорізького територіального осередку громадської організації «Справа громад». Перше запитання, давайте послухаємо. Доброго дня, я Хренов Олександр, представник Запорізького територіального осередку громадської організації «Справа громад». І у мене до вас є запитання, як можна зареєструвати громадську організацію та що для цього потрібно зробити? Відповідати. Я так розумію, що це стосується самої процедури. Це, чи скільки часу це забирає? Чи багато документів потрібно? У нас на сьогодні ця процедура максимально відкрита. По комплектності документів, зараз поясню. Я розумію, що за браком часу нема можливості довго розповідати. Куди можливо звернутися? Звернутися можна до центру надання адміністративних послуг. Вони з нами всі по Запорізькій області працюють. З нами проводиться робота щодо підвищення кваліфікації, оскільки вони є нашими фронт-офісами. Ще з нами співпрацює в цьому, як фронт-офіс, напрямку бюро вторинної правової допомоги, які надають безліч юридичних послуг, також вони надають і цю послугу. Вони є теж нашим фронт-офісом. Тобто особа може звернутися також і до нас. Тобто якщо в особи є бажання, то вона може, ну, в неї максимум палітра адрес, куди звернутися, досить велика. Тепер хотів зазначити відносно процедури. Ця реєстрація проходить протягом 3 днів робочих, вона безкоштовна. Документи, які подаються, це заява, ясна річ, це рішення щодо створення такої організації. Можливо, там повинні утворювати її також не менше 2 осіб. Також статут. І перелік осіб, реєстр осіб, які є членами цієї організації. І ці документи надаються, і протягом 3 днів проходить державна реєстрація. Давайте послухаємо друге запитання. І наступне запитання. Які громадські організації та громадські формування не можна реєструвати згідно з законодавством України? Гарне запитання. Як доводиться відмовляти, коли заходить на реєстрацію документи і цілями і завданнями тієї чи іншої організації є там, наприклад, покликання. Да? Ми розуміємо, що в документах статутних є мета і ціль організації цієї. Ліквідація незалежності України, зміни конституційного ладу, порушення суверенітету, незаконне захоплення державної влади, пропаганда війни і насильства, розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення, пропаганду комуністичної ідеології. Тобто це виключний перелік, коли буде відмовлено в реєстрації. Я перепрошую, ми продовжимо. У нас є телефонний дзвінок у студію. Так. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Добрий вечір, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть мені, будь ласка, а чому... Я можу Нікітенку задати запитання? Звісно, так, пану Сергію Нікітенку. Скажіть, будь ласка, моя внучка в серпні місяці подавала заяву на укладення шлюбу і віддавала кошти не по квитанції, а прямо в руки дівчинки якісь там. А де це? За гривень. Чому це? А де це? В якому раці відбувалося? У центральному, Кузьміна, по-моєму, я забула.
Кузьміна, Вікторія, не дуже пам'ятаю. Тобто вас цікавить, чому не було квитанції? Я тільки дуже, дуже хвилювалася і дуже, як це так можна, без квитанції віддати в руки якійсь дівчині більше 1200 гривень? Пробачте мені, що це таке? Дякуємо вам за дзвінок. Дуже дякую, все ж таки, завдяки таким громадянам, так ми теж проводимо аудит. А справа в тому, що 1200 гривень це, я так розумію, суми, так? Це можливо за все ж таки дівчина пішла це сплачувати. Це в будь-якому випадку треба з вами зв'язуватись. З вами можливо буде зв'язатись. Або там через студію якось передали би свої контакти, і треба все ж таки більш ретельно це дослідити, і щоб потім в подальшому ми змогли попрацювати, щоб не було таких випадків. Мені кажуть, що вже поклали слухавку, але ж ви нас чуєте в ефірі. Якщо ви можете, перетелефонуйте до студії, залиште, будь ласка, свої контакти. Я думаю, що варто наголосити, аби все ж таки вимагали квитанцію. Так, має бути квитанція обов'язкова? Обов'язково. Нікому гроші не треба давати в руки. Квитанція повинна бути обов'язково. Таким чином, заявник, він позбавлений можливості потім довести, що він сплачував за щось. І тут важливо все ж таки проаналізувати прізвища, коли цей шлюб був укладений, строки цього шлюбу. Можливо, в якісь корупційні могли бути явища, але це треба досліджувати, розумієте? Можливо, чоловік був, але просто його це треба, не віддали. Можливо, він був. Буває багато людей, які до кінця не усвідомлюють, розумієте, заявників. Це треба, все ж таки, я зустрінусь, я вас попрошу, щоб ви мені знайшли. Якщо перетелефонують, залишать контакти. Я зустрінусь, добре. І мені цікаво все ж таки розібратися з цією ситуацією. І коли ми запровадимо онлайн все ж таки, подачу заяв і таке інше, і всі заяви в онлайн, то це буде просто неможливо. Таке, ви в онлайні все сплатили, ви прийшли, і це все прозоро можна відслідити. Ніхто не скаже там вашу заяву кудись там в другу чергу відправити, розумієте? Це все буде по заявницькому принципу. Якщо повертатися до відповіді на запитання, які громадські формування не можуть бути укладені, тобто ви казали, що маємо вже завершувати, так. І просто якщо ще залишилось щось досказати, ви казали, що перелік так є певний, коли не можуть зареєструвати. Просто що якщо є перелік, що додати, це буде 100% відмова в реєстрації. Тому що ми не можемо реєструвати, наприклад, ті формування, метою яких є там ворожниця. А як це перевірити? Тобто надаються документи, там же ж по документах не можна бачити. Реєстратор аналізує статутні документи на предмет цих відомостей. Якщо є такі відомості, то він відмовляє. І все викладує в рішенні про відмову. Тобто заявник отримує рішення про відмову, його аналізує і йому зрозуміло, в чому причина відмови. Виправляє, може піти виправити і подати заново. Або там, все ж таки відмовляється від цього заходу. Сергій, у вас є 2 хвилини для підведення підсумків. Те, що ви не встигли сказати наприкінці програми, є ще час. Я вам скажу, що телефонний дзвінок, він допомагає нам підвести підсумки і спонукає все ж таки реформу проводити більш такими значними кроками. Все на сьогодні повинна бути в онлайн. І я працюю в реєстрації досить давно. Ми з 2015 року більшість послуг, ті, які всі щодо отримання інформації, були таємницею за 7 замками, вони сьогодні в відкритому доступі. Тобто на сьогодні реєстри всі відкриті. Від когось приховати щось неможливо. Все видно. І все ж таки оця гласність, вона є тою рушійною силою, тим фільтром, який відсіює людей,
які мають повноваження і мають якісь, якусь цілі задачі, які не співпадають, допустимо, з законністю, розумієте, шахрайські якісь думки. Хотів би ще, як результат нашої роботи, ми не проговорили, це реєстрація народження свідоцтва. Угу. Да, у нас сьогодні 75% від загальної кількості виданих по області нашої Запорізької свідоцтв, вони видаються безпосередньо в пологових будинках. Після ми понад 3,5 тисячі малюків вже зареєстрували місце проживання. Тобто ми реєструємо реєструємо народження, видаємо свідоцтво безпосередньо в пологовому будинку, та ще реєструємо місце проживання новонародженої дитини. Тобто з батькам не потрібно йти до різних інстанцій. До РАКСу, не потрібно вже йти. Ми видаємо це в пологових, і не потрібно потім реєструвати місце проживання дитини в органах міграційної служби. Тобто на сьогодні, і ми рухаємось по цьому шляху. Я думаю, у нас будуть результати, і буде про що поговорити. Так, про цю реформу ми будемо стежити, її можна буде обговорювати вже покроково у нашій щоденній програмі «Тема дня», а звіти сьогодні будемо завершувати. Я вам дякую, що були у нас на ефірі. Нагадаю нашим телеглядачам, ми спілкувалися з Сергієм Нікітенком, заступником начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальником управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Запорізькій області. Побачимося на Суспільному.